на польсько-українському кордоні, затримують фуру, яка везе там 15-10 тонн контрабандного сала з Польщі в Україну. Так, здавалося. А чому везуть і не тільки контрабанду, а взагалі легально сало везуть? Тому що багато свиней при владі, а мало залишилось свиней у приватних сільських господарствах, і корів майже немає. Тому ми добиваємося відновлення тваринництва. Для цього ми пропонуємо цілий ряд заходів, зокрема запровадження аграрного сировинного збору на вивезене зерно з України. Минулого року з України вивезли 43 мільйони тонн зернових. Замість готової чи хоча б продукції першого рівня переробки. Хоча б якісь макарони. Да, заробили на цьому 3 мільярди доларів. Для порівняння. Того ж минулого року Україна продала олії соняшникової на 4 мільярди доларів. Тобто, коли ми відновимо агропереробку в селі, то ми не 3 мільярди, а 13 мільярдів мінімум будемо заробляти. І це робочі місця для селян, і це відновлення тваринництва. Тому що от сьогодні на комітеті з питань аграрної політики ми добились підтримки в першому читанні нашого законопроекту про забор пальмової олії. Тому що сьогодні українці не п'ють натурально молока, не їдять натуральних молочних продуктів. Хто від цього виграє? Програє. В першу чергу селяни, які вирізають корів, тому що немає ціни на молоко, а коли корови не буде в селі, то не буде й села. Потім програють споживачі, які споживають неякісну продукцію. І найголовніше – це захворювання. Тому що купують дешеве пальмове молоко, минулого року 220 тисяч тонн пальмового молока за пальмової олії завезли сюди, бо вона копійки стоїть. Українці купують маргарин за 8 гривень, тому що в них немає достойної зарплати і пенсії, щоб купити якісну продукцію. А потім платять по 80 тисяч гривень за сеанс хімії, терапії, коли отримують онкологічне чи яке-небудь інше захворювання. Тому ми добиваємося заборони пальмової олії у молочних продуктах і взагалі в харчових продуктах. Нехай ту пальму олію їдять мавпи, які сидять на тих пальмах. А українці, я хочу, щоб їли українські натуральну якісну продукцію. Це дасть можливість відновити тваринництво в селі і не постачати із-за кордону м'ясо і молоко, і дасть можливість людям бути здоровими, тому що якісна їжа, а для того, щоб була можливість купувати якісну їжу, ми добиваємося підвищення зарплат, тому що це єдина можливість зупинити міграцію, відновити економіку, відновити, щоб люди працювали в рідній країні. Тому що коли в Польщі 500 євро мінімальна зарплата, а в Україні 120 євро мінімальна зарплата, люди їдуть в Польщу. Сьогодні 2 мільйони людей у Польщі, 1,5 мільйони в Італії, десь там ще 500 000 в Португалії, у Росії мільйони і так далі. Скоро в Україні нікому на полі трактор буде вигнати, щоб поле зорати, нікому кладку буде покласти будівельну. І тому єдина можливість зупинити ці міграційні процеси – це радикальне підвищення доходів українців, зарплат. Коли нам розказують про пенсійну реформу, коли люди отримують копійчані зарплати, у них буде така сама копійчана пенсія. І ніяка реформа не дасть нормальної пенсії, тому що пенсія платиться з внесків і зарплати. Тому єдина можливість отримувати високу пенсію – це добитися, щоб була висока зарплата. От за це ми й боремося. Гаразд, але якщо діятиме заборона на продаж домашнього м'яса і молока, то... Це взагалі катастрофа. От зараз, значить, з ближчим часом, якщо людина забиває у своєму приватному господарстві, порося заколює чи курку зарізала, ти вже не маєш права продавати ні на базарі, ні в магазині. Маєш продавати тільки у визначених місцях. А де та бабця у селі чи дід, які закололи порося, де вони там в області будуть шукати ту визначену місце? А з 1 липня заборона на продаж молока із селянських господарств. Вони ці, я не можу, як їх назвати, ідіоти, це м'яко сказано, да? Які беруть на себе такі зобов'язання. Ну, вони абсолютно не розуміють, чим живуть люди в селі. Людина в селі живе від продажу молока, від продажу городини і від продажу порося, яке заколола. Якщо є сили годувати те порося і гроші, щоб харчі були. А коли забороняють у селян купляти молоко під приводом того, що неякісне, розумієте чи ні? Усі ми виросли на українському молоці. Всі воно було якісне. Гляньте, всі мордаті і пузаті сидять при владі. Дорвалися до влади, почали пити віскі, коньяки дорогі. Уже молоко їм не якісне, вже воно шкідливе. І забороняють, щоб у селян купувати молоко чи м'ясо. А за що людям виживати, якщо вони не мають можливості продати? І ганятимуть тих нещасних бабусів, які, щоб вижити на копійчану пенсію, стоять, продають. Тому ми вимагаємо від уряду скасування заборонення
заборони на продаж молока, на продаж м'яса. Коли нам кажуть, про такі, що такі європейські стандарти, ми не заперечуємо проти європейських стандартів. І всі голосування фракції Радикальної партії в парламенті показують, що ми підтримуємо наш рух до Європи. Але це не може бути рух до Європи, по дорозі до якої забули про українця. Залишили його десь на обочині, дали українцям європейські тарифи, дали українцям європейські заборони на продаж молока і м'яса, тільки забули дати українцям європейські зарплати, європейські пенсії, європейський рівень медичного обслуговування, соціального обслуговування. Якщо ви говорите про те, що молоко неякісне в української корівки, найкращої корови в світі, і в українських селян, найкращих у світі українських селян, так дайте їм бідон чистий, дайте їм доїльний апарат, дайте їм морозилку, щоб вони це молоко зберегли і до отримали якості. Допоможіть створити кооператив у селі. Дайте пільгові умови оподаткування для цього фермерського кооперативу маленького сільськогосподарського. Як у Польщі, 200 тисяч фермерів. А в нас 5 латифундистів на чолі з президентом Порошенком. І вони розказують, що неякісне українське молоко. Тому що вони землю в селян хочуть забрати. Тому що вони хочуть, щоб корів вирізали. Замість того, щоб проводити політику відновлення тваринництва, створення робочих місць на селі. Ми опоненти їхньої політики. В нас є абсолютно чіткий план, щоб український селянин був господарем на землі, а не транснаціональні корпорації. Найголовніше – зміни до Конституції України. Щоб записати в Конституції, візьміть нашу чудову Конституцію, яка, на жаль, не виконується. Ви там не знайдете жодного слова про українського селянина, про українського фермера. Це взагалі ганьба. Держава, яка живе, базується, фундамент якоїсь село, не має жодної згадки ні про селянина, ні про фермера. Ми пропонуємо ліквідувати цю несправедливість і записати в Конституції, що основою аграрного устрою України є фермерське господарство. Нашу ініціативу підтримало майже 190 народних депутатів. Чому важливо це записати в Конституції? Щоб політика вся потім, закони, підзаконні акти, державні програми відновлення тваринництва, фінансування будівництва нових ферм і так далі, щоб вони були в цьому руслі, прокрустовому ложі, ні вліво, ні вправо. Тільки на підтримку фермерів, тільки на сімейні ферми, на підтримку одноосібників. Мені ось 2 дні тому Іван Вишковський із села Добраничівка Київської області написав листа. Хлопець, сім'я, 11 дітей, багатодітна сім'я. 6 дітей прийомних від 6 до 9 років. Єдина мрія цього хлопця – бути фермером у своєму селі і заробляти на рідній землі. І він каже, ми не можемо реалізувати цю мою мрію. Уявляєте, хлопець мріє господарювати на рідній землі, він не мріє про унітази золоті, він не мріє про вілли в Майамах, він не мріє про офшорні рахунки у Швейцаріях і так далі. Він мріє, дуже невеличка мрія, бути господарем на своїй рідній землі, на клаптику землі, який його годуватиме. І його сестер і братів. І він не може реалізувати ці мрії, тому що ціна на молоко нульова, тому що державної підтримки немає, тому що клаптик землі не дають і так далі. Я, до речі, користуючись нагодою, перебуваючи в ефірі вашого каналу, я звертаюся до сільського голови села Добраничівка. Да? Дайте, чи до голови районної адміністрації, дайте можливість цьому хлопцю із багатодітної 11 дітей сім'ї реалізувати свою мрію. Дайте хоча б пару гектарів землі цій сім'ї багатодітній, щоб вони мали можливість там посадити якийсь врожай, вирощувати корівок і годувати свою сім'ю. І от таких мільйони хлопців і дівчат в Україні, які мріють бути господарями на своїй землі, а не їхати по Польщах заробляти, роз'єднувати сім'ї. І їм до лампочки оті всі декларації антикорупціонерів і таке інше. Тому що у них проблеми зовсім інші. Як заробити на прожиття, як купити ліки, щоб старших своїх бабусів, дідусів полікувати. Старость не радость, як відомо. І вся копійчана пенсія йде на ліки. Як поставити на ноги своїх дітей, як їх навчити, і де їм знайти можливість роботи і нормальної зарплати. От що хвилює українців. І влада, на жаль, відповіді на ці питання не дає. Ми даємо відповіді. Ми знаємо, що треба робити. Ми знаємо, де світле майбутнє України. І саме туди я веду народ. Наша команда.